Ще сьогодні вранці вулиці Ужгорода були вкриті першим снігом. Зараз про нього нагадують хіба що калюжі. Та синоптики кажуть, найближчими днями знову засніжить. З понеділка по середу по області очікуються опади. Переважно це мокрий сніг та сніг. У середу на рівнині з дощем. Завтрашня ніч буде найхолодніша. На рівнині це буде 0,3 морозу і в горах місцями 5-7 морозу. У четвер місцями по області іще опади у нас збережуться невеличкі. П'ятниця, субота переважно без істотних опадів. Змінюватися буде і температура повітря. Якщо у першій половині тижня стовпчики термометрів показуватимуть не більше 2-4 градусів вище нуля, то у другій потепліє. Однак ненадовго. Вже вихідними варто очікувати чергових заморозків. Із четверга вже буде в нас підвищення температури, як нічної, так і денної. Нічні температури будуть 4-6 тепла і максимальні 7-9 тепла. У неділю у нас знову в день очікується дощ, і температури трохи знизяться на 2-3 градуси. У горах, попереджають синоптики, будуть морози та опади у вигляді снігу та мокрого снігу. А от коли очікувати вже справжньої зими і сніговими заметами, гідрометеорологи не уточнюють. Про це поки що говорити зарано. Тим часом представники місцевих органів самоврядування стверджують, комунальники готові розчищати вулиці та тротуари. Закуплено кілька одиниць техніки, і трактор, це і машини, ну спеціальні машини, які будуть задіяні у випадку снігових опадів чи інших там погіршень погодних умов. А з небезпечних погодних явищ впродовж тижня слід очікувати ожеледицю та туман. Тому на дорогах водіям та пішоходам варто бути обережними.